А чи чули ви щось про так звані Гуцульські Альпи? Географічно вони, звісно, у Карпатах, і це дуже особливе місце. Хто сюди попадає, той вже має якесь приблизне уявлення про гори, тому що цей шлях – це як ініціація, і він відфільтровує людей, які не можуть сюди попасти, яким тут не місце. І ця історія про тих, хто сюди попадає, і те, що вони тут шукають. Про те, чому вони, попри усі ризики та навіть смертельну небезпеку, продовжують це робити. Про завзятість своїм сніжним ремеслом та сніжною творчістю. І звитягу сміливців, що приходять на допомогу тим, хто її потребує. Ну і звісно ж, ця історія про неймовірні краєвиди, від яких кожен раз перехоплює подих. Цей безтурботний день розпочався із передчуття шляху до цього самого місця. І це, я вам скажу, був окремий спектакль у 3 діях. Отже, ми прибули до міста Рахів, і біля вокзалу на нас вже чекала дуже серйозна техніка, наче з якогось канадського кіно, і основна частина нашої великої компанії гірських ентузіастів та контент-крієторів. Ми завантажили речі, привіталися, перезнайомилися, з ким бачились вперше, і в'йо на старт. До речі, щодо створення контенту. Зі мною в машині зараз їде цілий спецзагін спеціалістів із різних профілей. Адже там, куди ми їдемо, точно є що фільмувати. Про це ми поговоримо трохи згодом, а поки що в нас перша зупинка у селі Ділове на бюрократичні процедури. Справа в тому, що Мармарозький гірський масив – це прикордонна зона з Румунією. І на кожного учасника нашої експедиції треба отримати дозвіл, відповідно, у прикордонників. В нас ця процедура зайняла відносно небагато часу, бо хлопці роблять це далеко не вперше. І ми поїхали готуватись до нашого наступного етапу. Перед стартом частина групи перестрибнула до пікапних багажників. І це не тільки задля красивих кадрів. Справа в тому, що на шляху очікується невеличка турбулентність, тому на задньому сидінні, так би мовити, вища ймовірність повернути свій купейний сніданок. Десь за півгодини ми дісталися прикордонного чекпоінту, де нам і знадобився той самий дозвіл. Далі звідси аж до самої Румунії документи перевірятимуть хіба що лісові вовки. Тут ми зробили невеличкий підстоп на зміну гардеробу.
Ми перепакували та склали міські та зайві речі до машини, яка далі не поїде, і наш друг та гідроман з усім місцевим колоритом оголосив про продовження поїздки. Друга частина цієї верхової трансферної їзди була помітно екстремальнішою. Дороги звужувалися, а подекуди доводилося перетинати бурхливі річки із ризиком загубити в них щось із своїх цінностей. О, речі, рюкзак! Еміліано Мартінес! Сейв! Можливо, усього його життя. Несе після удару Коломуані. На щастя, на цьому автобані ми нікого та нічого не загубили, проїхали можливий максимум на колесах і прийнялись готувати транспорт до наступної дії. На спині в мене майже 30 кілограмів спорядження, речей та всілякого провіанту, з яким ми рушили далі. Проте дуже скоро, долаючи крижані залишки лавин та численні струмочки на шляху, я все ж таки вирішив, що оптимальніше буде, якщо деякий час не я походжу на спліті, а спліт походить на мені. Не буду приховувати, ми трохи заздрили снігоходчикам, їхній швидкості та тому, що на цю швидкість ніяк не впливають натерті ноги. Але ця заздрість була тимчасовою, бо виявилось, що на найкрутішу ділянку вони заїхати не зможуть, бо дорогу привалило. Тому вони залишили вантаж, який мали допомогти закинути наверх, і помахали нам ручкою. Но ми розкидали додаткові кілограми по наших наплічниках і готуємось форсувати найкрутішу ділянку підйому. Давайте, то, коротше, топлива треба. Что, Саня, как оно? В парке лучше кататься. Сашко Старчевський та Вітя Петров – дуже круті українські лижники-фрістайлери. Вітя зараз більше перепрофілювався у бік катання у фрірайді, а Сашко рубає українські парки та змагання. І вони зараз тягнуть свої трюкові таланти у мармарозькій беккантрі. Але до того нам все ще треба здолати майже кілометр перепаду висот до нашої бази на наступний тиждень. Під час підйому найкрутішою ділянкою мармарозьких лісів ми навіть не помітили, як все навколо окутали сутінки. А ще буквально за чверть годинки навколо настав абсолютний блекаут, і йти треба було максимально обережно. Справа тут не тільки в тому, що я не найвправніший скітурист, а й в тому, що через перепад температур знизу на камусі намерз ось такенний пагорб, який, звісно, аж ніяк не полегшував цей підйом. Але від того, що я буду скаржитись, наплічник легше не стане, тому треба зчепити зуби та зробити фінальний ривок у цій по-справжньому фізкультурній прогулянці. Бажання в кінці дня було тільки закинути в себе якусь їжу та миттєво відробити спати. Але на останніх запасах енергії треба було розкласти та перебрати речі, не забути відклеїти та залишити на просушку камус, щоб з ним не було жодних ексцесів там, куди ми плануємо піти у наступні дні. І поки на пару годин увімкнули генератор, розставити на зарядку усі свої знімальні девайси. До речі, щодо девайсів. Як я й казав, в мене речей було дуже багато, тому ноутбук я з собою не брав. Та й взагалі я не дуже люблю таскати з собою свою основну машину. Це 16-дюймовий MacBook, що важить майже 2,5 кілограми. І в цьому контексті мені Acer Ukraine дали потест-драйвити їхній ультралегкий ноутбук Swift 5, щоб я його спробував і, власне, поділився з вами своїми враженнями. Отже, він одразу не пройшов так званий тест на MacBook, це відкриття одним пальцем.
Хоча, здавалося б, кому воно треба відкривати ноутбуки однією рукою. Що мені дуже сподобалось, це те, що коли він відкривається, з'являється ось такий простір під корпусом, що покращує ергономіку та охолодження. Як я і казав, він дуже легкий, зроблений з якогось алюмінію аерокосмічного класу, щоб це не значило, і дуже тонкий. Дисплей в нього 14 дюймів, сенсорний і захищений загартованим склом і антибактеріальним покриттям, щоб можна було без остраху тицяти в нього своїми пальцями. Зручно те, що в нього є майже повний набір портів: старі USB, USB Type-C і повнорозмірний HDMI для зовнішнього монітору. Єдине, чого не вистачило особисто мені, це рідера для SD-карток. Всередині в нього сучасна платформа Intel Evo, що дозволяє йому майже миттєво вмикатись та підтримувати швидку зарядку, що зараз супер актуально. Батареї його мені вистачило, щоб пропрацювати довгий блекаутний вечір, точних цифр я не заміряв, а потужності, щоб поперебирати та навіть трохи підфарбувати RAW файли з Blackmagic, і це доволі вибаглива задача. Загалом це пристойна та дуже зручна для подорожей штучка, і якби я обирав собі щось на Windows, то точно подивився у бік Acer Swift 5. Всі подробиці та його характеристики лежать за посиланням у описі цього відео, а ми з вами телепортуємось назад до Карпат. І я дуже хотів би сходу зануритись з вами у цю тему, але всьому свій час. У перший день після прибуття погода за вікном м'яко натякнула, що розпочати краще з румтуру. Ця хатина на полонині Струнги взагалі є приватною власністю, але взимку використовується у якості рятувального посту і гірського притулку для усіх любителів катнути у дичині. Це максимально атмосферне місце із достатнім рівнем комфорту. Найлюксовіша зона знаходиться на другому поверсі. Це велика світла мансарда із окремими VIP-кімнатами і навіть цілою інтернет-зоною. Саме тут, біля вікна, час від часу пробивається мобільний інтернет, і тут зазвичай залишають телефони у спробах завантажити якісь сторінзи в Instagram. А найголовніше, є трохи йожного простору, щоб райдери за 30 могли трохи воскресити свої спини після підйому. Таку розкіш важко собі уявити у кімнаті на першому поверсі, в якій у перші дні жили ми. Тут кожен квадратний метр завішаний речами, що сушаться, а на всіх горизонтальних поверхнях різні девайси та артефакти постояльців. Зокрема, одна дуже специфічна баночка, про вміст якої я розкажу трохи згодом. А ви поки що можете пульнути в коментарі свої здогадки. Неподалік є ще друга хатина для усіх, хто не вліз у першу. Власне, через 4 дні на Струнги піднялася ще одна група, і я переселився сюди. Ця хата набагато більш колибно-автентична, проте із здобутків цивілізації тут лише плита із газовим балоном. Тут немає генератора, септика та свердловини, тому за водою доводиться скітурити. Втім, ті, хто сюди приходить за мармарозьким фрірайдом, в принципі, розуміють, на що вони підписались. Я не можу виділити щось краще, ніж Мармароси по кондиції, по інфраструктурі і по комфорту. А що робить їх такими особливими? Ну, взагалі-то це єдиний беккантрі спот. Отакий, що беккантрі в справжньому його виді. Коли немає цивілізації, немає якоїсь такої тотальної інфраструктури. Коли ти належиш сам собі, все, що ти можеш підняти в тебе в рюкзаку, ти приходиш з цим сюди і з тим всім, що в тебе за спиною, починаєш давати раду. Головні свідки тутешньої беккантрійності – Олексій Тригуб'як і Богдан Фаштрига. Це досвідчені карпатолази і рятувальники. Вони майже все життя провели в горах і з висоти свого досвіду вирішили в останні роки взимку осісти саме у Мармаросах. Коли ми з Богданчиком перейшли на полонину Струнги і пішли з ним в гриби, сіли на заході сонця і подумали, а чому б не використати весь наш набутий досвід, гірський, туристичний, мій досвід в рятувальній справі, в якомусь хорошому проєкті. І так появилася ідея з Marmaros Rescue Hut як добровільний волонтерський такий пост. І це не державна, це приватна власність, але державний рятувальний пункт. Ні, це волонтерський рятувальний пункт. Ага.
Я волонтер, Богдан волонтер. І, в принципі, під нашим керівництвом, якщо відбувається якась ситуація, коли потрібно виходити на рятувальні роботи, ми можемо залучати інших гостей нашого будинку для цих рятувальних робіт. Тобто кожен, хто сюди приходить, він частково волонтер. Тому що руки завжди потрібні, і, в принципі, хто сюди попадає, той вже має якесь приблизне уявлення про гори, тому що цей шлях від села Ділове до полонини Струнги – це як ініціація, і він відфільтровує людей, які не можуть сюди попасти, яким тут не місце. І серед тих, хто сюди попадає, немає жодних проблем із можливою тіснотою у хаті. Вони навіть іноді беруть з собою палатку, щоб залишити ліжка для інших. Серед них є люди з різних куточків не те що України, а усього світу. Наприклад, Ганна та Брент завітали аж із Сполучених Штатів. Увесь побут серед них тримається на самоврядуванні і простих, зрозумілих, загальноприйнятих заповітах. Мій фаворит серед них – це номер 8. Можете поставити потім на паузу та трохи ознайомитись. Кулінарний аспект серед них теж виключно волонтерський. У перші дні після того, як хтось підніме свіжі продукти з великої землі, тут можуть бути справжні бенкетні шедеври. Ну а далі вже по ситуації. Серед них, на відміну від різних інтернет-фрірайдерів, немає скільки-небудь серйозних дебатів з приводу лижників проти сноубордистів. Бо головне, як тут прийнято казати, аби б не крали. А інтернет серед них, в свою чергу, потрібен насамперед не для срачів у чаті або новин ззовні, а для того, щоб скачати метеорологічний прогноз на найближчі дні. І якщо десь незабаром майорить погодне віконечко, серед них майже не буває сумнівів, чи варто збиратись та топати нагору. І, мабуть, щоб комфортно себе серед них почувати, треба любити просто ходити вгору так само сильно, як насолоджуватись краєвидами та катати, бо погодні віконця не завжди будуть відповідати очікуванням. Що, Ромчик, це місце ти найкращий пухлий на сьогодні? На сьогодні так. Саме безпечний. О, самий безпечний. Найважливіше. Проте, якими б не були кондиції, перший спуск у подорожі завжди хочеться запам'ятати окремо, так би мовити, для домашнього відеоархіву. То файний павер! Уху! Палки якісь, блять! Ну а коли з'являється справжнє погодне віконечко, ті, хто сюди попадають, одразу вдираються на Мармарозький хребет. Та місцевість нарешті розкривається в усій своїй красі. Що, получається, welcome to Румунія. Мармарозький хребет є, власне, чітким кордоном між Україною та Румунією. І він зі своїми дивними вигинами та різкими кулуарами дуже відрізняється від інших Карпат. І недаремно цю місцевість ще називають Гуцульськими Альпами. Коротше, краса на шляху така, що всятись можна. Ромчику, а то не є порушення дипломатичних відносин з Румунією? Нормально? Тут, куди б ти не глянув і що б ти не робив, усюди готові кіношні кадри. Ми тримаємо свій кіношний шлях до найвищої вершини хребта на території України – Попа Івана Мармарозького. І до нього залишився останній перегин.
За декілька кроків до попа гори знов показали свою примхливість, і ми вирішили не форсувати події, швиденько вдягнулись та тікаємо звідти передутими та затверділими схилами. Бетонеро! Йой-йой-йой. Ать! Да, любиш санкатися, люби і вигрібатися. Фух. Оце так. Тож ми експериментальним методом з'ясували, що найкращі кондиції снігу не біля вершин, а на полянах та просіках нижче. Вони, звісно, не такі круті та довгі, але свої півхвилини кайфу на них отримати цілком можливо. Кунг-фу, бляха. Ху! От те є. Ха. Бам! Щось засняв? Хтось може запитати: Владе, це що, ти собі оператора вже найняв, щоб зніматись у горах? А я відповім вам – ні. Цю райдерсько-контенторобну тусовку зібрали Сашко та Орест із Ukraine Gravity. Вони вже декілька років знімають фільм Five Summits, тобто 5 вершин. Це масштабний повнометражний проєкт, в який вкладено дуже багато сил про фрірайд в українських горах, людей, які роблять цей фрірайд атмосферним та безпечним, та естетику відчайдушних стрибків у беккантрі. Йой! Лижа! Та ти що? Назвою 5 вершин ми також хочемо донести до нашого глядача, що це не просто там 5 вершин в Карпатах, на нашу думку, там найгарніших, найекзотичніших, найважкодоступніших локацій для фрірайду, а це такі риси, без яких неможливо подорожувати, неможливо досліджувати якісь нові місця. Це там дружба, взаємопідтримка, повага один до одного, воля до життя. Ми просто хочемо передати ті моменти, через які в нас затамовує подих людям, і переконати їх, що можна ходити в гори і кайфувати. Напевно, це основна наша мета. Не тільки Буковель? Тому що в нас, розумієш, в нас нація, вона доволі така шашлично-відпочинкова, дуже так всі відпочивають примітивно, а ми би хотіли, щоб люди відпочивали більш активно. В зйомці такого проєкту найскладніше це, що потрібно і думати, і фізично напрягатися одночасно. Тобто, коли в тебе дуже важка фізична нагрузка, і до того, що потрібно думати і планувати весь день наперед, а бажано декілька днів, ну це прям супер складно. Все включено, все мерзне, пальці холонуть, дрони літають, батареї сідають, люди нервуються. Але всі стараються, всі роблять, ну, інакше не буде. Ти дуже спокійний, якось це не щиро. Мені здається, відчуваєш ти щось інше. Ні, я просто стараюсь тримати себе у руках. І це справжній серйозний командний проєкт. З нуля на схилі будується трамплін, фотографи та оператори розсідаються по місцях, все заради того, щоб отримати декілька секунд файних кадрів. Едут! Блядь, серйозно? Санечек, ти живой там? Наш, ти що, на Драгобрат хотів пригнути, чи що? Макс, у мене він полетів в верхній правий край кадра і почав далі набирати висоту. Але сміливих каскадерів-фрістайлерів такий перебіг подій не лякає. Вони знов вдираються вгору, роблять ковток водички і з наступної спроби оформлюють все красиво.
Розім'явшись на трампліні, ви разом з камерами відправляєтесь на пошуки чогось серйознішого. І для цього вдираєтесь трохи вище. На цьому схилі запримітили дуже симпатичний камінчик та вирішили, що як тільки вийде сонечко, буде видовищно з нього подропати. А буває так, що ви просто своєю компанією поза межами кінознімального процесу йдете кататись, у польового ще залишається декілька батарей для дрона, він пуляє його в повітря, і з вашого буденного карпатського фрірайду виходить просто якась Майкл Беївська фірма. Закінчується все тим, що Макс, як останній, хто їхав, повзе забирати FPV-дрон. І той, наче дикий карпатський звір, просто так в руки не дається. Выключи дрон! Таня! Выключи! Это что было такое? Он что, у тебя в руке завелся? Рука на місці? Упс. Макс, рука на месте? Владик, Макс, мав шанси поповнити твої ряди, блядь. Хорошо. Не рекомендую. Норовистого дрона зрештою приборкано та повернено до стайні. Ну а ми слідуємо його прикладу. Додому! А що нам застібне, Макс? І на зворотньому шляху мене не залишала думка про те, що про такі дні я міг би тільки мріяти, коли вперше направив дошку за межі трас. Ну а вдома на нас чекає лазня, така бажана і така заслугована. І поки вона розтоплюється, саме час похизуватись хлопцям кадрами, які були зняті за день. Бо, зокрема, заради цих вечірніх посиденьок все це і робиться. Втім, поки хтось відновлюється після знімально-катального дня, хтось має бути на чеку. В один з вечорів надійшло повідомлення, що сноубордист із попередньої групи не дістався низу. І у Олексія з Романом, який теж тут волонтер-рятувальник, після катання, лазні та оцього всього, виходить, розпочався їхній робочий день. Щасливої удачі! Щасливої удачки всім! Повернулися до притулку вони тільки зранку, бо півночі провели у пошуках. Вирушили по його слідах, спустились от з цього хребта вниз, потім побачили його сліди вниз по джерелу далі. Пізніше він почав чомусь підніматися вверх, далі спустився вниз. Нас лишив внизу в таких зарослях в джерелі. Типу, виглядав він досить нормально, типу, з ним було все окей, він мав сірники, ліхтарик, теплі речі, тобто все було під контролем, якщо це можна так сказати. І, до речі, сказав, що бачив дрон, який запускав Влад.
Тобто він бачив, він почав дуже швидко шукати ліхтарик, щоб включити його, ну і подати сигнал, тому що він економив батарейки і виключав його. Але не встиг, каже, я поки включив, дрон полетів в сторону. Але дуже прикольна штука, ми будемо старатися задіювати в майбутньому пошукових роботах. Тоді, пам'ятаючи про слова Олексія, що кожен тут волонтер, я вирішив спробувати допомогти чим можу, знімаючи фотографії на довгій витримці у сподіванні з неба знайти ліхтарик. Тоді я подумав, що це був абсолютно марний задум, але виявилось, що в цьому навіть був якийсь сенс. Втім, якими б крутими не були технології, вони ніколи не замінять звитягу та витривалість місцевих рятувальників. Напевне, найяскравіша і найцікавіша ситуація тут розгорнулася 14 січня 2021 року, коли молодий 25-річний хлопець трохи не розрахував свої сили і спорядження і застряг на кордоні з Румунією за 7 кілометрів від нашого притулку на іншій стороні Мармаровського масиву. Ми отримали повідомлення про те, що він потребує допомоги о 9 вечора. Вже о 9:40 ми вийшли на пошукові роботи, за 3 години ми добралися до нього, знайшли його, ну і потім була довга дорога, 19 годин ми вели його назад в притулок. Транспортувати вгору по хребту його було неможливо, тому що нас було двоє, і фізично ми б його не потягнули, він такий досить великий хлопець. Він був дуже переохолоджений, сильно втомлений, в нього були обмороження пальців ніг. На жаль, він втратив 3 пальці, але він вижив. Трохи більше, ніж через рік, Стефан повернувся сюди, щоб закрити свій пунктик такий маленький. Він зберіг відрізані пальці і вирішив зробити такий символічний ритуал спалення їх на вершині Попівана. То 1 з 3 він уже спалив. Спалив він їх саме у той день, коли ми пішли на Попивана і впіймали там хмару. Ну а де він зберігав їх до того моменту, цікаво, чи встиг хтось з вас вже здогадатись. Такий фрайдерський треш. І пальці теж попадають в об'єктив? Після початку повномасштабного вторгнення мармароси через свою прикордонність стали закритими для відвідувань, та команда продовжила свою волонтерську рятувальну діяльність. У квітні вони провели більше доби у пошуках людей, які хотіли перетнути тут кордон у звичайному міському одязі, та заблукали в тумані, вибрати з якого не просто навіть тим, хто провів тут не 1 рік. Ті, кого вдалося знайти та врятувати, були у дуже важкому стані, та щоб їх евакуювати, залучили румунських ДСНСників разом із гелікоптером. Це був справжній рятувальний трилер, про який Богдан написав великий допис в своєму Фейсбуці, раджу потім зайти почитати. Відкинувши моральні аспекти цієї ситуації, хочеться сказати, що Карпати, особливо весняні, звучить ніби щось миле та прогулянкове. Проте нагадаю, що це все ще дуже серйозні гори, до яких треба ставитись з усією повагою та обережністю. Для тих, хто сюди попадає, такі дні – це справжній скарб. Виглядає сонечко, хмари розходяться у своїх справах і дме легкий карпатський вітерець. Коротше, настрій піднімається сам по собі. Піднімається настільки, що мимоволі хочеться співати. Про кохання та про щастя, про сині очі, про те, що дівчина люба мене кохати не хоче. Усі ці люди на схилі – це не аудиторія на концерті Лесика, а нова група, що піднялася нещодавно і замість того, щоб катати, зараз проходить лавинні навчання. Основна мета цього дійства – це злагодження командної роботи.
щоб оці всі люди при якихось обставинах, ну, наприклад, коли зійшла лавина, стали одною командою, рятувальною командою, вже не катальщиків, а рятувальною командою, і могли надати допомогу там людині, яка попала в лавину, Боже борони, або щось сталося. А в основному це такі нагадування кожного разу своїх навичок, прокачування скіла, користування з прибором біпером, з щупом, з лопатою і собі нагадування, як це все має відбуватися. Окрім того, вони викопали так званий сніговий шурф, щоб за допомогою перевірених роками наукових методів дослідити стабільність снігу та його безпечність при навантаженнях. Ти точно його відковиряв? Ну а ми відправляємося практичним шляхом досліджувати, на мій погляд, найгарнішу вершину у цій місцевості. Ця гора з милозвучною назвою Полонинка кожен день ніби виглядала на нас з-за лісів та спокушала на неї прогулятись. Тож ми, дочекавшись сонячного дня, власне, це і зробили. Це той самий випадок, коли докупи сходяться кайф від підйому, насолодження неймовірними краєвидами навколо та ейфорія у передчутті спуску незайманим снігом. Сама полонинка ж ніби виліплена в якомусь 3D-редакторі схилів для фрірайду. Її північна сторона вдосталь крута, чудово проглядається і деінде ростуть смереки для кращої навігації. Але ті, хто сюди попадають, не втрачають одразу голову від такої спекоти і, знову ж таки, гарнесенько промацують сніг на предмет його безпечності. В принципі, це катальна кондиція, можна катати. Roger that. Дякуємо. Тож ми зібрались, пошикувались і готові малювати свої лінії на цьому цнотливому схилі. Першим, як відкриваючий гід, на схил вийшов Роман і пензлем із своїх лиж, ніби якийсь гуцульський гірськолижний Пікассо, розписав свою лінію. Слідом за ним вже не так плавно, але все ще кайфово для себе покотився я. Ой-ой-ой-ой-ой! Плюс-плюс, готов. Андрей есть! Андрея вижу, Андрей на поверхности, все нормально. Да, он на поверхности, все окей. Андрей, ты норм? Все порядок, все порядок. Все нормально. Принял, Андрей, все нормально. Алексей принял.
цій лавинній ситуації був цілий ланцюг подій, які могли піти зовсім іншим шляхом. Почалося все з того, що сноубордист втратив контроль, чим перевантажив схил та спровокував схід лавини. Далі наш фотограф Макс, який знаходився наче на безпечній позиції під смереками на перегині, ледь втік від нової лінії відриву. В сноубордиста був наплічник із лавинною подушкою, яка, можливо, допомогла йому втриматись на поверхні. Та зрештою поталанило мені, що я зупинився під смереками та потік снігу пройшов у декількох метрах від мене. Тема лавинних застережень, спорядження та безпечного катання, мабуть, заслуговує взагалі окремої розмови у окремому відео. У той же момент ми відчували величезний приток адреналіну і страшне відчуття безсилля перед стихією, яка на цей раз, можна сказати, відпустила нас із попередженням. Тільки коли Олексій, як замикаючий гід, під'їхав до потерпілого, переконався, що з ним все в порядку, ми нарешті повноцінно зітхнули з полегшенням. В принципі, всі молодці. Спрацювали хорошо, зійшла лавина, да, аербек дьорнувся, виніс на поверхню чувачка, все. Да, трошки ушиб на руці є, але жити буде. Навіть одна з найнебезпечніших подій, що може трапитись у горах, не стала перепоною, щоб не піднятись та не погледіти на сансет. Та як від цього відмовитись, коли куди оком не глянь, всюди самі фотошпалери. І це, мабуть, і є сутність страшної краси фрірайду. Краса гір, від якої неможливо відвести очей, і свідомий страх перед ними, який, тим не менш, не зупиняє тих, хто сюди попадає, від того, щоб намалювати ще одну лінію. В англійській мові є чудовий вираз «poetry in motion» або «поезія у русі». І, як ми з вами зрозуміли, у горах рима у цій поезії не завжди ідеальна. І ця краса не відпускає до останнього, бо гори магічні при будь-якому світлі, і я сподіваюся, що спуски їхніми схилами ніколи не припинять захоплювати тих, хто туди попадає. У той день погодне вікно знову підзакрилося, у Макса була запланована якась зйомка в Києві на 25-те, тому ми вже знайомими стежками вирушили униз. Знайомими дорогами та знайомими річками виїхали до знайомого села Ділове, де у незнайомому закладі купили шаурми, і я прям з нею в руці записав якісь висновки, які завершувались ось такими словами. Любіть фрірайд, любіть Україну і щасливої удачі! І на цьому, мабуть, я і поставлю крапку у цій історії, щоб вона в тому числі залишалась такою собі капсулою часу того дивовижного періоду. Це моє останнє відео у 2022-му, тому завершити його хотів би таким невеличким парадом подяк за увесь цей рік. Насамперед, звісно, нашим захисникам, в тому числі із гірськолижного ком'юніті, завдяки яким ми зараз можемо
монтувати та, відповідно, дивитись усілякі ютубні відеопоробки. Та нагадати вам про те, що наші донейти – це взагалі найменший та найлегший спосіб, щоб їх підтримати. І, до речі, щодо можливості донейтити, також хотів би подякувати українським рекламодавцям та брендам, що продовжували мене підтримувати. Це і Їдло, і Протест, і магазин Шамбала. Також хотів би згадати IT-компанію Altexsoft. І я, чесно кажучи, гадки не маю, чи була в них якась бізнесова чи практична користь від того, що я згадував їх у своїх відео, але вони, тим не менш, продовжували підтримувати мій контент, звісно ж, підтримувати ЗСУ і наймати нових співробітників. А я продовжував залишати посилання на вакансії у описах своїх відео. Ну і, звісно ж, в останню чергу і не в останню чергу подякувати вам за те, що продовжували дивитись, натискати ютубні клавіші, залишати фідбек в коментарях, а хтось навіть підтримував канал фінансово на Патреоні чи спонсорстві Ютубу. І це було дуже доречно, бо дозволяло мені менше фокусуватись на пошуку нових рекламодавців або кліпанні більшої кількості контенту, щоб збільшити монетизацію, а більше зосередитись на, власне, створенні цього самого контенту. От. Тож, бережіть себе, все ще любіть фрірайд, любіть Україну і побачимось у 2023-му. Ну і, звісно ж, в новому році хотів би побажати нам усім мирного неба, безпечного снігу і, як кажуть у Мармаросах, щасливої удачі.